піснями та вірою у торжество любові і добра зібралися десятки пластунів з Рівненщини у найбільшому храмі обласного центру. Палаючий вогник, зі слів місцевих скаутів, означає перемогу світла над темрявою, символізує мир у душах людей по всьому світу. Перед святом Різдва Христового представники пласту поширюють вогонь від країни до країни, з великих міст у маленькі містечка. Несуть вифлеємський вогонь миру до церков, лікарень, установ та передають його людям. Ми щиро віримо і впевнені, що вірить кожен українець те, що вогонь, який підпалений на місці народження Христа, несе в собі неабияку святість і певну благодать. Також, окрім цього, цьогоріч Вифлеємський вогонь миру – це не лише акція поширення Вифлеємського вогню, а і акція допомоги для сімей, для родин, які найбільше постраждали від цієї війни. Долучилися до естафети прийняття Вифлеємського вогню миру не лише пластуни, а й пересічні рівняни. До прикладу, пенсіонерка Мирослава Йосипівна прийшла за вогником до храму вперше, але вбачає в цьому важливий зміст – можливість поділитися сяйвом з найріднішими людьми, навіть якщо вони перебувають далеко від дому. Прошу у Бога і здоров'я своєму внучику, який в Києві потріпає, там живе, і доця, і зять на 14-му поверсі. Хай Бог їх всіх шанує, і київлян, і нас, і щоб ми всі були здорові, і миру всім, і щоб наші солдати повернулися, і щоб всі прийшли на той рік за Вифлеємським вогнем. Ідею передачі священного вогню благословила Православна Церква України. У Свято-Покровському кафедральному соборі благодатний вогонь отримав митрополит Рівненський, Острозький і Іларіон. З кожним роком вас все більше. І я для себе роблю висновок. Якщо це так, значить ви стаєте сильніші. Тому я радію за вас. І знову кажу, що чекаю вас наступного року в цій славній події. Як і минулоріч, Вифлеємський вогонь миру по регіонах доставляли залізницею. Лампадки з вогнем передали на 24 вокзали українських міст, де на них вже чекали пластуни. І тепер священне сяйво до Різдва мандруватиме домівками наших міст та сіл. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.